Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про навігацію на смартфоні. Для багатьох туристів, які тільки починають ходити в гори, питання навігації є дуже важливим. Одразу зазначу, що займатися навігацією на телефоні є небезпечно при екстремальних умовах. Тобто, коли сніг, мороз або сильний дощ, ваш телефон може розрядитися і підвести вас в найменш підходящий момент. Для екстремальних умов користуйтеся спеціальними гаджетами, якимось навігатором типу Garmin чи щось в цьому роді. Але в літніх умовах, коли тепло, хороша погода, навігатор на вашому телефоні вам допоможе. Є два основних додатки на смартфон для навігації. Це Osmand і Maps.me. Maps.me я не буду рекомендувати, я ним користувався, і в горах він показав себе не кращим чином, багато стежок просто відсутні, плюс це є російський додаток, він належить Mail.ru Group, тому я буду рекомендувати додаток Osmand. Заходимо на Play Market, набираємо Osmand і скачуємо. Відкриваємо додаток. Osmand пропонує нам скачати 7 безкоштовних карт. Якщо ви купите програму, будете качати скільки влізе. Для початку завантажимо карти двох областей, де найбільше гір. Це Івано-Франківська і Закарпатська області. Показати мапу. В лівому нижньому куті екрана є три полоски, це налаштування. Вибираємо завантаження мап. Вибираємо Європа, адже Україна – це Європа. Шукаємо Неньку і завантажуємо Закарпатську область. Назад. Зараз я вам покажу, як можна скласти маршрут, наприклад, на гору Близниця. Osmand працює на основі OpenStreetMap, тобто тут карти постійно оновлюються і стежки вже нанесені, але ми можемо спланувати свій маршрут. Для цього нам потрібно вибрати налаштування, вимірювання відстані і покласти дві точки – початкову і точку завершення. Ось гора Близниця. Далі вибираємо параметри, прив'язуватися до доріг, пішохід і Osmand автоматично складе маршрут. Можемо його зберегти. Параметри. Зберегти як новий GPX-файл. Зберегти як точки маршруту. І назвемо Близниця. Готово. Зберегти. Далі Back. І маршрут нам показано червоною лінією. Osmand показує все, що потрібно для туристів. Місця для кемпінгу, водоспади, річки, джерела. Все, що вам потрібно. Отже, не гайте часу, плануйте свій маршрут і щастя є в його горбів.